Аваков – чорт чи ангел – це одне з головних питань останніх років. Міністр-рекордсмен таки пішов у відставку. Яким буде його майбутнє та чого очікувати від нового очільника Міністерства внутрішніх справ? Антиісторична стаття Путіна про єдність росіян та українців. На неї бурхливо відреагували гості проєкту «Говорить Великий Львів». Про це і більше у постшоу. Мене звати Андрій Дідоволюк. Історична мить, яка довела, що нічого вічного немає. Рада підтримала відставку очільника МВС. Я думаю, що Арсен Борисович просто пересидів. Він вже втомився. Просто ті невеличкі реформи, які були зроблені в Міністерстві внутрішніх справ впродовж 14-19 років, вони якось потім загубилися. І вже не було, мені здається, навіть не було такої енергетики далі то продовжувати. А приводи, та приводів було більш ніж достатньо. Наприклад, там Сергій Лещенко, який завжди отримує інсайди з адміністрації президента і зливає їх на публіку, розказує, що він захищав Фукса. Це був його партнер по Харкову і так далі. Інші сказали, що він зарано пішов до тимчасового повіреного посла Америки в Україні, поперед батька пішов. Зеленський ще не зустрівся з ним, а вже Аваков зустрівся. Ще інші знаходили. Це приводи, друзі. Основна причина, на мою думку, є глибша, крім навіть тих трьох, які я назвав. Основна причина, на мою думку, є наступна. Президент України Зеленський і його команда іде по шляху концентрації влади. І їм була потрібна своя людина на цій посаді. Те, що Аваков пересидів у своєму кріслі, було видно вже давно. Адже скандальні справи і нерозкриті кримінальні провадження з кожним разом все більше збурювали суспільство. І рано чи пізно його звільнення таки мало відбутися. Це добровільна відставка. Жодних якихось там питань щодо того, це було вимушене таке інше, не було. Це була взаємна згода двох сторін. Президент України Володимир Зеленський, він обіцяв міністру, що він буде працювати стільки, скільки буде потрібно для президента України, для народу України. Тому президент України зробив своє рішення. Прем'єр-міністр здобув подання, і все пройшло по-європейськи, культурно, правильно. І, як ви побачили, все дуже щемно. Я думаю, що по-любому відставка Авакова – це компроміс. Компроміс, в якому бере участь принаймні дві сторони – це президент і сам Аваков, але, думаю, також і інші структури задіяні в цьому. Ми знаємо, що фактично одразу після того, як Зеленський став президентом, багато експертів звертали увагу на надзвичайно потужну фігуру Авакова, який контролював не тільки питання внутрішньої політики, внутрішньої безпеки, але він також впливав на політичні процеси. Я думаю, що з одного боку була вдячність Авакову за його позицію під час президентської виборчої кампанії, яка мала місце, коли Зеленський переміг, але з другого боку було і розуміння, що Аваков зіграв певну роль в тих процесах, які відбувалися під час президентських виборів, що він зайняв самостійну позицію. І з цієї точки зору, я думаю, що було певне таке усвідомлення небезпеки з боку Авакова. Тому я думаю, що тут все-таки був компроміс між двома особами, між Зеленським і самим Аваковим. Компроміс це чи ні, вже питання риторичне. Але фактом залишається те, що Арсен Аваков не був присутнім у залі Верховної Ради, коли голосували за його звільнення. Відтак депутати і громадськість таки не почули його звіту про виконану роботу. Втім, якщо ти пишеш заяву за власним бажанням, цього робити не обов'язково. Те, що його, Авакова, не було сьогодні в сесійній залі, говорить про те, що не настільки все просто відбувалось написання самої заяви. Бо ми очікували, що відбудеться насамперед звіт Арсена Авакова про зроблену роботу і одночасно, можливо, вдасться з'ясувати публічно все-таки причини написання заяви. Те, що не було Авакова, це говорить про те, що не все так добре і гладко пройшло написання цієї заяви. Що теж цікаво, Аваков називає себе російськомовним українським націоналістом. Він був єдиним міністром, який повністю не опанував державну мову. Відтак Ірина Фаріон певна, на зміну Азіровки свого часу прийшла Аваковка. Перша ознака патріотизму – це вивчи мову держави, в якій ти живеш. І останнє – це вже те,
Останнє – це вже те, що стосується внутрішніх законів мови. Це вже взагалі катастрофа. Бо Аваков і Азаров, тут вони рідні брати, у тому сенсі, що щось щелепою, очевидно, не то. Але суть, мабуть, не в щелепі. Суть в тому, що ми не мислимо радикально в плані мовному і не змушуємо їх, врешті-решт, возговорити мовою Тараса Шевченка. До мене зверталися керівники автошкіл міста Львова, що Аваков дав розпорядження, аби в автошколах України, послухайте уважно і тримайтеся за столи, і ридайте, що йде Аваков, щоби слово «навчальний автомобіль» заступити учбовим автомобілем. Ви уявляєте? Я тоді зверталася з листом до директора Інституту української мови Павла Гриценка, аби він там ближче до Авакова пояснив йому, що в українській мові немає поняття учоби. Тому машина не може бути учбова, а машина має бути навчальна. Для того, щоб це відбулося, керівники автошкіл Львова і по всій Україні змушені були за 2000 чи за скільки там грошей перереєстровувати взагалі всю документацію. Скажіть, будь ласка, це при здоровому глузді щось подібне робити? Я не оцінюватиму його як чоловіка, про якого говорив пан Цимбалюк в контексті професійному, бо я цього не зовсім не розуміюся. Але коли людина залазить у мовні питання і, зокрема, в структуру мови, даруйте, я тоді вибухаю і кажу, що Аваков чорт. І саме ця політична сила, до якої належу, неодноразово вимагала того, щоб Аваков йшов у відставку. Що ж буде далі, куди піде Аваков, наразі залишається на рівні чуток. Достеменно ще нікому не відомо. Адже вже й говорили про те, що він буде балотуватися на мерських виборах у Харкові, а ще, що залишиться у політичному житті країни, але буде сидіти в тіні. Говорили, зокрема, у нашій студії і про ймовірну коаліцію з Разумковим. Дистанціювання як Авакова, так і Разумкова від Зеленського, це ж воно не вчора почалося. Так, з тої інформації, якою я володію, що найменше 3-4 останні місяці, і в одного, і в другого вже не було тих стосунків, які були до того. І на цій підставі ніби складався ситуативний союз. Так, і вони оба не голосували, тільки Разумков не голосував більше, а Аваков тільки по Фуксу не голосував. І так далі. І зараз багато хто робить висновок, що от зараз може скластися союз Авакова і Разумкова. Ну, я думаю, що це дуже гіпотетична річ. Тому що Разумков значно більше поглядає в сторону Ахметова, чи Ахметов в сторону Разумкова, я не знаю, хто там більше в чию сторону поглядає. А Аваков є такий, кіт, який гуляє сам по собі. Він не привик ні під ким дуже ходити. І тому я не дуже вірю в те, що відбудеться якийсь політичний проєкт, умовно, Авакова-Разумкова. Я думаю, що ймовірність, ну, скажімо так, на сьогодні мізерна, отак, скажімо прямо. Тож, питання про майбутнє Авакова залишається відкритим. Так само і те, чого очікувати від нового очільника Міністерства внутрішніх справ. Денис Монастирський, він точно не є ніяка там сервільна фігура. Це одна з найпорядніших, найпрофесійніших людин в цій галузі, експертів знаних, яких я зустрічав. Ми з ним знайомі ще з кампанії президентської Володимира Зеленського, потім нашої кампанії партійної. Він точно людина з принципами, з цінностями. Він точно не буде ні перед ким прогинатися. Це перше, що я хотів зазначити. І друге, чи є якісь завдання? Завдання, звичайно, є. Вони були сформульовані ще в програмах і президента Зеленського, і партії «Слуга народу». Це продовжувати реформу Міністерства внутрішніх справ, яку розпочав Арсен Аваков. До того, як вона реалізовувалася, можуть бути, знаєте, багато питань, але те, що реформа йшла, попри всі негаразди, попри повернення кадрів часів Януковича, але це лише через недолуге законодавство насправді відбувалося, яке залишалося, на жаль, залишало вікна для того, щоб поверталися там певні люди. Тому продовжувати реформу Міністерства внутрішніх справ – це, в принципі, і є головне завдання Дениса Монастирського. Я переконаний в тому, що він буде йти саме цим шляхом.
Яким шляхом він ітиме і чи зможе вдихнути нове життя у структуру Міністерства внутрішніх справ, це покаже час. Ми ж переходимо до ще однієї не менш важливої теми ефіру – так звана стаття Путіна про історичну єдність росіян та українців. Втім, до кого вона спрямована та чому саме тепер з'явився антиісторичний матеріал? Ну, я думаю, що там було декілька цілей. До речі, одна з них – це абсолютно внутрішньополітична російська. Давайте не забувати, там вибори в Держдуму. І як ми бачимо, їм набагато цікавіше говорити про Україну, тому що в самій Росії там купа проблем, і Путіну не хочеться про них говорити, а краще, значить, це «собирати землю русські» надалі. І це був, він знов демонстрував цей образ собирателя. Це перше. Друге – це адресат «Західний світ». Черговий раз він там накреслює ці червоні лінії, значить він там скаже, ми ніколи не допустимо, в нього там є такі пасажі, щоб, значить, Україна була антиросії і так далі. Хоча найбільша людина, яка зробила, щоб Україна була антиросії, це Володимир Путін. І це, якби, кожній людині є очевидно. Ну, а третій адресат – це, безумовно, сама Україна. І тут цікаво, тому що і факт української мови на сайті Kremlin.ru, що дійсно крок вперед. Значить, і те, що він намагається повернутися до стратегії м'якої сили, це цікаво. Тобто бити просто по голові дубиною, як він це робив останні 7 років, ну, він бачить, що українці там звіріють, зуби стискають, не здаються. Тому знов, значить, м'яка сила, і знов там трішечки поманили газом, економікою, а все, і ми ж браття, 10 разів це повторено. Ну, тут дійсно про братерство все зрозуміло. До речі, цікаво, що він навіть відкинув радянську парадигму про братські народи, а він повернувся просто до імперської, російської. І те, що Путін намагається у своїй статті довести, що ми один народ, єдине ціле, яке належить до одного історичного і духовного простору, і який прагне роз'єднати Захід, експертам у студії просто в голову не влазить. Ну, дуже мені сподобалася промова Ірини Фаріон з цього приводу. Пропоную послухати і вам. І це не просто Вова написав листа Вові. Вова насправді написав листа Байдену, Вова написав листа Європі, тому що Європу і Америку, на мою думку, це абсолютно задовольняє. Вони будуть втішені з такого ідеологічного обґрунтування. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ця війна, яка триває сьогодні, це війна світоглядова і війна ідеологічна. І позитив цього листа полягає в тому, що ми врешті, ну, можливо, не ті, які сидять тут, бо їм і так все зрозуміло, а українське суспільство має можливість побачити КТ-мозку, комп'ютерну томографію Путіна. Бо дуже часто українці запитували, що ж в голові цього чоловіка. І ось сталося це роздягання. Хоч насправді українцям це все мало би бути відомо ще 20 січня 2014 року, коли реально почалася війна Москви проти України, коли не було запроваджено воєнного стану, коли не було розірвано дипломатичних відносин з Москвою, коли продовжували і продовжують досі торгівлю з Москвою. Путін стимулює нас, даруйте за парадокс, ставати врешті-решт сильною нацією. Це щось таке, як четвертий універсал в 1918 році, коли наші так звані представники УНР ніяк не могли розродитися на самостійну державу, а весь час розповідали про федерацію. Путін каже всім українцям, я монстр, я хочу вас убити. І Путін з огляду на свою, ну скажімо так, абсолютно макабричність рівня Сталіна чи Гітлера, викриває свою власну сутність. Тобто позитив цього листа полягає в тому, що Путін дає в руки нам ці максими, за які українці мають зараз максимально взятися, щоб перемогти Московію. Не Росію, перемогти Московію. Тобто, починаючи від цього листа, у нашому наративі має перестати існувати назва Росія. Це не Росія, це Московське князівство. І завдання України полягає в тому, аби ця імперія, яка створена нашими руками, починаючи з другої половини 17 століття, увійшла у свої етнічні береги, а саме річку Моска-Ава. Це перше. Цього року ми маємо 300 років, як у нас вкрали назву, у 1721 році. Нашу назву Русь, у грецькому варіанті Росія, і саме цією назвою цей ліліпут,
цей карлик, ця патологічна істота, цей невростенік, чи як його ще назвати, оперує. Далі. Путін вживає 11 разів слово «мова». До такої міри безглузді речі він про мову там говорить, що я, як доктор філологічних наук, цього коментувати не можу. Але це дуже класний посил для українського суспільства, що без московської мови, бо російської мови нема, є московська мова. Без московської мови в Україні Україну завоювати неможливо. Тобто щойно вся Україна возговорила би українською мовою. Це пуйло, щоб не назвати його ще по-іншому, не мало би кого тут захищати. Він правильно каже, що він іде сюди, тому що тут є рускоязичні. Це найкращі трофеї Путіна. І те, що Путін опублікував цю статтю через місяць після розмови з Джо Байденом у Женеві, щонайменше тривожний дзвінок для України. Але головним адресатом цієї статті, на мою думку, є Захід. Конкретно Захід. В меншій мірі Європа, в більшій мірі Байден. Ну, якщо так зовсім спростити і сказати зовсім просто, він ніби говорить Байдену, ну, дивись, ми з тобою в Женеві ж домовилися, так, про щось. І от ти хочеш від мене щось. Ти хочеш нейтралітет щодо Китаю або союзництво. Заплати мені за це. Моя ціна названа, це Україна, я хочу Україну. І він тому нагло, значить, щось таке говорилося в Женеві, про що ми не знаємо до кінця. Що не вийшло на прес-конференцію, що тільки зараз проявляється. Згадайте, коли ми аналізували зразу після Женеви, ми казали, що про що справді вони будуть говорити, проявиться тільки через деякий час. От вам перше проявлення. Так? Він, Путін, відверто заявив на весь світ. Я, Путін, відмовляю українській державі в праві на незалежне існування. Я відмовляю їй в праві на ведення своєї внутрішньої політики, своєї зовнішньої політики, своєї безпекової політики. Я, друже Байден, хочу Україну. І якщо ти хочеш зі мною дружити, ти мені маєш Україну віддати. Тож можна вже прогнозувати, що осінь для України буде не менш спекотною, аніж літо. Але я певен, з усім впораємось. І все буде Україна. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. На все добре.